тут лінії, характеристика. А тут всі ці сирки все збули. Я ляпнула, а ви задумали, думали, що вона від мене хоче. А то ми у вас по кілограму розмажемо? Та ні, якщо просто. Я можу 300 грамів з великого грамів розмажити. Ні, то 300 ще, якщо прости, буде замечательно. Грам 300? Да. Thank you.